Люди обурилися, що їх висадили поблизу села Перерісель, не пересадивши на інший транспорт. Автобус поламався у селі Перерісель. Як нам сказав шофер, автобуса полетіло щеплення. Він нас всіх зразу висадив і сказав, що зараз приїде другий автобус. Але другого автобуса він не визивав. Приїхав наступний автобус, який йшов по графіку, і це вже був зовсім інший перевізник. Встигла сфотографувати, хто є перевізник. Відповідно, я зразу до нього зателефонувала і пояснила ситуацію. Він сказав, чекайте на наступний автобус. Другого автобуса ніхто не викликав. Приїхав ще один автобус, який був повний. Відповідно, ці всі люди не вмістилися. Перерість. Шофер зупиняється, вийшов з автобуса. Нікому нічого не говорить і потім заходить. Все, я далі не поїду, в мене полетіло зцепління. А що нам робити? Виходіть, будете чимось переїжджати, другим їхати. А чим їхати? Автобуси будуть ззаді. Ну як будуть? Холодно на вулиці, сиро. Цілий автобус людей всіх вигнав на вулицю. Почали ми возмущатися, хто як, дзвонити за перевізчиками. Житель Івано-Франківська Василь Кисляк каже, що дзвонив до перевізника, а той у відповідь вів себе по-хамськи. Кричить. Ти розумієш, що космічні кораблі падуть? Та кораблі нехай падуть, якщо не падуть. Кажу, я розумію, що падуть, але тут люди мерзнуть. Ну, а що ти хотів? Ну, отак до мене грубо, по-хамськи якось відноситься. От. І це я говорю, так може би якось визвати другий транспорт, так як це є у нормальних перевізників. Що ти хочеш? Хочеш їхати, то чекай. От він поїхав у Франківськ, поїхав по другий автобус. Приїде, каже, і ти поїдеш собі. Юрист Дмитро Левкун розповів, що потрібно робити в подібній ситуації. Якщо з вами сталася подібна ситуація, потрібно спробувати зафіксувати даний автомобіль, транспортний засіб за допомогою відеозв'язку. Якщо ви здійснюєте дзвінки до перевізника для усунення тих перешкод чи для усунення неналежного виконання свого договору, потрібно бажано також зафіксувати це за допомогою відеокамери або хачок на аудіозапис. На рахунок відповідальності, то вона має бути саме передбачена у договорі, який укладений з перевізником і автостанцією. Перевізник говорити на камеру відмовився. По телефону сказав, що автобус відправив через годину. А у відділі транспорту та зв'язку облдержадміністрації не відповідали на дзвінки.